Мої вітання, ви дивитесь «Свобода Лайф». Мене звати Дар'я Кудімова. І далі про все головне станом на вечір середи, 15 листопада. Штурми Авдіївки як намагання Путіна отримати тактичні результати перед виборами до середини грудня. Як розвиватимуться події протягом наступного місяця на цій ділянці фронту та на що може переключитися Кремль, якщо не зможе оточити Авдіївку. А також про те, які потреби Збройних сил можна забезпечити потужностями українського ВПК. Уперше за 6 років лідер Китаю Сі Цзіньпінь приїхав до США, щоб зустрітися з американським президентом Байденом. На які результати розраховують у Пекіні та Вашингтоні, та як вони можуть вплинути на російсько-українську війну? Пакет допомоги Україні у Сенаті розглядатимуть не раніше, ніж за тиждень, заявляють демократи. І кажуть, що більші терміни загрожують небезпечним становищем для Києва. Водночас республіканці говорять про термін щонайменше місяць і наполягають, що не готові погоджувати допомогу Києву окремо від безпеки власного кордону. Що може об'єднати дві партії у голосуванні та чи дійсно Трамп як кандидат на виборах праймеріз загрожує підтримці із Вашингтона? Почнемо із кадрів з міста Селидове. На Донеччині його вночі обстріляли російські війська. Офіс генерального прокурора України заявив, що 4 ракетні удари по житлових кварталах у місті російські військові здійснили із зенітно-ракетного комплексу С-300. Унаслідок удару обвалилася багатоповерхівка. З-під завалів дістали тіла вже 2 загиблих, повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Кілька людей отримали поранення, а рятувальні роботи і досі тривають. Дванадцять ночі ми спали, підірвались і побігли в коридор, то що гепи почались. А тоді як гепнуло так, що і вуха позакладала. І все. А ви з коридора я вже вийшла, мабуть, тоді всі стали друг другу дзвонити, обзванювати друг друга. А з коридора я вийшла, мабуть, вже минут через 40, коли почула, що машини пожежні приїхали. Ну, спасателі. От, і все. Ну, мені я з тої сторони, тому мені не видно, що тут. Мені видно завали і все. Це я вже утром побачила, що півдома мого нема. Приблизно через 15 хвилин із-під завалів доставали чоловіка, та на другому поверсі залишилася бабуся, яка постраждала внаслідок обстрілу. Її разом з МЧС витягали з вікна та відправили до медзакладу. А чоловік в якому стані? Сильно постраждав? Ну, в нього були пошкоджені ноги та забій ягодиць. І все, і люди. І старі дома по 60 років дома. Ні хлопців воєнних, нікого. І все, нікого тут нема. Ненависть до Російської Федерації. Я б їх кур всіх повбивала, щоб їм руки і ноги поодривали за те, що вони з нами роблять. Як ти хоч живая, то живая. Про події на фронті далі будемо говорити з Михайлом Самусім, директором мережі нових геополітичних досліджень. Приєднується до ефіру. Пане Михайле, моє вітання. Добрий вечір.
Вітаю вас. Я пропоную одразу перейти до Авдіївки, тому що багато говоримо останніми днями. І от президент Зеленський, коментуючи штурми, каже про те, що Путіну потрібні тактичні результати перед оголошенням виборів, які, як може, як повідомляли російські медіа, ймовірно, відбудуться в грудні. Він згадує про те, що під Авдіївкою армія РФ втрачає людей і техніку і швидше, і масштабніше, ніж під Бахмутом. Путін отримає цей результат, про який говорить Зеленський, про який багато загалом говорять експерти. Від чого це залежить? Він вже не отримав цей результат, оскільки взагалі задом, наскільки можна зараз вже бачити, після місяця активних штурмів, це все ж таки був розрахунок на прорив, миттєвий прорив, такий собі бліцкріг на Авдіївському напрямку, але ми знаємо ці результати, страшні втрати ворога, навіть за даними осінтерів, які можуть верифікувати ці втрати лише за відео, на деяких ділянках, ну особливо довкола Авдіївки, втрати становлять близько 1 до 14, якщо брати українські і російські втрати в бронетехніці. В людях там взагалі втрати зашкалюють, але очевидно це ніяк не зупиняє російське командування, бо є політичний наказ Путіна. І російські генерали насправді будуть кидати це пекло все більше російських солдат. Але я думаю, що перший оцей ефект несподіванки українські війська витримали, причому дуже ефективно. І тому я думаю, що вже неможливо там досягти якогось такого ефектного результату. Максимум, що вони можуть зробити, це досягти результату Бахмуту. Тобто зруйнувати насправді Авдіївку і втратити кілька десятків тисяч людей і тисячі одиниць бронетехніки. Але це буде не скоро. Очевидно, якщо згадувати, скільки вони руйнували Бахмут своїми лобовими атаками, це зайняло 10 місяців. Тобто за місяць їхні результати ще гірші дійсно, ніж на Бахмутському напрямку. Тому, я думаю, не вдасться Путіну продемонструвати. Справа в тому, що Авдіївський напрямок є частиною іншого, більш такого високого плану, високого рівня. Це план операції, який включає в себе Куп'янський напрямок, Лиманський, Авдіївський, Бахмутський і Вугледарський. Це ті самі стріли, ті самі клешні, які з квітня 2022 року Росія намагається реалізувати для повної окупації Донбасу. І знаємо, що за цей час ці клешні українські війська кілька разів вже обрубали. І я думаю, що цього разу вийде та сама ситуація. Пане Михайло, ну якщо у вигляді Авдіївки Путін не зможе отримати той результат, на який розраховував, на що може переключитися Кремль, якщо не отримає Авдіївку до грудня? Я думаю, що на жаль, скажу таку не дуже добру річ. Очевидно, російським генералам прийдеться демонструвати Путіну, адже ми говоримо про демонстрацію Путіну. Населення їм наплювати насправді. Путін вимагає, щоб була якась красива картинка. Переможна картинка, демонструючи як великого лідера перед тими самими так званими виборами. І ця недобра річ, яку я хочу сказати, це ракетні удари по цивільному українському населенню для того, щоб показати по телевізору росіянам, що подивіться, які ми потужні, ми зараз зносимо українські міста. Тобто на фронті, навіть якщо вони кинуть ще кілька десятків тисяч людей, ну, буде ще більше в них вбитих, ще більше буде зруйнованої техніки. Українська армія за рахунок надзусиль все ж таки зупинить ворога. А от і це не буде красивою картинкою однозначно. Тут скільки б воєнкори не намагалися показати це красиво, ну, ніяк це не можна показати чи продемонструвати, що це успіх. А от удари по українським містам, показати страждання українців, це росіяни люблять, це росіянам подобається, і тому розпалювання ненависті і розпалювання такого кровожерності, кровожерних атак, я думаю, це можна представити як велику перемогу великого Путіна. І тому дійсно з настанням морозів, я думаю, Росія зараз може вдатися до масованих ракетних ударів, хоча, знову ж таки, військового сенсу тут абсолютно ніякого не буде. Ракетними ударами Росія вже нічого не може змінити з військової точки зору. Це абсолютно зрозуміло. Лише терористично, геноцидально намагатися зламати волю українців. Ну і, звісно,
досягти свого інформаційно-психологічного ефекту по телевізору. Ми багато говорили про значення утримання оборони Авдіївки, як це впливає на всю іншу лінію фронту, що не дозволяє розпорошувати ресурси, так би мовити, російській армії. А як щодо Збройних сил України, чи матиме можливість і ресурси українська армія здійснювати наступальні дії на інших напрямках в той час, поки вся увага Кремля зосереджена от якраз на Авдіївській, Лимано-Куп'янський напрямок? Судячи по тому, що, незважаючи на відсутність інформації, скажімо так, багато інформації з лівобережжя Херсонської області, українська армія зараз діє на досить широкому фронті, там близько 200 кілометрів, на різну глибину, але, очевидно, це наступальні дії. Зараз важко говорити про результати цих дій, очевидно, що вони спрямовані на формування умов чи створення умов для подальшого вже розширення цієї сірої зони з подальшою підготовкою плацдармів для форсування Дніпра, проведення десантних операцій, але я думаю, про це поки що рано говорити. Зараз йде мова про відкидання російських військ хоча б на рубежі, які не дозволяють їм здійснювати терористичні артилерійські обстріли того ж самого Херсону та інших населених пунктів на правобережжі Херсонської області. Тому це свідчить про те, що українському командуванню вдається виділяти відповідні ресурси для того, щоб тиснути в Херсонській області лівобережжя. Ну і продовжуються наступальні дії насправді і на Токмакському напрямку. Там я не скажу, що російським військам там легко стримувати український натиск. Тому, в принципі, ситуація зараз така, що росіяни намагаються проломити фронт на Донбасі, а українські війська продовжують виконання своїх завдань на південному напрямку, здійснюючи наступальні дії і в Херсонській, і в Запорізькій області. Пане Михайле, ще би хотіла перейти до питання озброєння. От міністр оборони Умєров напередодні долучався по відеозв'язку до зустрічі міністрів оборони країн-членів ЄС і звертався до колег з проханням прискорити постачання зброї. Водночас, знов-таки, напередодні ми вже чули офіційне підтвердження того, що запланований цей 1 мільйон снарядів до березня обіцяний Україні не надійде вчасно. А що із іншою зброєю? Чи може Європа пришвидшитися? Від чого це залежить? І, власне, що буде, якщо не зможе пришвидшитися? Як це вплине на фронт? Ну, насправді те, що Європа нам буде передавати мільйон боєприпасів, це, звісно, була якби зобов'язання самої Європи. Це було дуже амбіційне завдання і воно відразу викликало сумніви саме через те, що були дуже довгі переговори. Пам'ятаєте про те, хто буде інвестувати, яким чином будуть розміщувати ці замовлення, чи можна залучати лише європейські компанії, чи можна залучити ще й неєвропейські компанії. Французька позиція була в тому, щоб все ж таки більшість замовлень, чи всі замовлення розміщалися на європейських заводах. І насправді от ті дискусії, вони десь затягнулися на 2 місяці, тоді Польща з Францією сперечалися, потім очевидно, що вирішили розміщати, інвестувати ці гроші лише на європейських підприємствах, які не були готові до виконання таких великих замовлень. Ну і зараз ми маємо цю ситуацію, що насправді виробництво, воно затягується. Хоча я думаю, що, як це часто буває з Європою, довго запрягають, але десь на середину 24-го року боєприпасів буде навіть більше, ніж вони мають виробляти за графіком. Що стосується іншого озброєння, насправді зараз дуже важливо саме нам сформувати свою, скажімо так, свій алгоритм, свою систему поставок озброєння українського виробництва. Мова йде в тому числі про нові технології, про ті зразки озброєння, які випускаються Україною. Перш за все, мова йде, звісно, про дрони різного напрямку, різного функціоналу, але Україні треба виробляти тисячі FPV-дронів, сотні дронів розвідувальних, ретрансляторів і так далі. Тобто українцям самим, українській системі державній насамперед, бо волонтерська система у нас працює, але Україні треба вже все ж таки на рівні державному, і це помітно по останнім заходам і Міністерства оборони, міністра техпрому, Мінцифри, і бюджетування в тому числі, тому що виділені великі гроші саме на дронову галузь в цьому році чи 24-му році в бюджеті. Я думаю, що якраз про це і писав, до речі, генерал Залужний. Він там звертався в основному не до західних партнерів, а до українців, що нам треба робити свої зусилля стосовно саме технологічних проривів. А ми це можемо, в нас все це є. Єдине, що треба масштабування і бюджетування
масового виробництва тих же самих FPV-дронів. Їх має бути, наприклад, 30 тисяч на місяць, і тоді ситуація на фронті зміниться, навіть якщо в нас буде десь провали по боєприпасам. Тобто можна компенсувати, наприклад, деякий час тими ж самими FPV-дронами. Ми маємо розуміти, що це наша відповідальність. Бо західні партнери насправді роблять все, що можливо, але через голову не перескочать. 30 років Європа жила в ілюзіях про мирне співіснування з Росією. Зараз вони намагаються відновити виробництво, в тому числі боєприпасів, але це не одного дня робота, і вони роблять дійсно великі зусилля для того, щоб досягти великого нарощування тих же самих боєприпасів. Пане Михайле, ну от я, власне, якраз і хотіла поговорити про безпосередньо українське виробництво. Ви згадали про те, що дронами Україна могла би себе і сама забезпечити. Я згадую про те, що у 2024 році на 630% збільшується бюджет Мінстратегпрому, тобто більше, ніж в 7 разів. І за словами заступниці міністра Камишина, з якою я днями спілкувалася, ці гроші, це збільшення піде у збільшення виробничих потужностей, перш за все, і розвиток нових проєктів. Про що ви говорите. Але ось на ту кількість зброї, яку виготовить український ВПК, і державні, і приватні мають бути замовлення від Міноборони. Чи є на це гроші? Бо ті самі китайські шахеди, вони ж в рази дешевші за українські через масштабність виробництва в тому числі. Чи готова держава Україна викупати ту зброю від власного ВПК? Ну, слухайте, тут ми говоримо про бюджетування якраз державне. Тобто, Мінстратегпром, він також не десь заробляє ці гроші. Це також бюджетне фінансування. Просто проблема була в чому? В Міністерстві оборони були гроші. Тобто ми говоримо, що зараз на оборону це левова частка нашого бюджету, насправді. Всі податки українців йдуть на оборону. Вони розподілялися не досить ефективно. Ну, частина взагалі йшла на місцеві бюджети, і там вкладалася плитка. Це вже інша розмова. Але, як правило, виділялися гроші на закупівлю озброєння, а от на масштабування проєктів їх не доставало. Тепер нарешті йде баланс. Тобто Мінстратегпром відповідає якраз за реалізацію державних програм з виробництва зброї. Про що мова? Ну, наприклад, є чудовий безпілотник, але приватна компанія не може його просто розгорнути швидко для того, щоб виготовляти там тисячу таких дронів. Потрібна не лише закупівля Міноборони, тому що Міноборони закуповує готовий товар. І насправді, то якщо обторгуватися, Міноборони взагалі все рівно, де цей товар вироблявся – в Україні, в Чехії чи в Сполучених Штатах. А от якщо ми говоримо про український інтерес, то тут треба, щоб Україна вклалася в масштабування проєкту, то допомогла оцім приватним виробникам для того, щоб розгорнути виробництво, купити станки, підготувати персонал, можливо, допомогти з виробничими площами і так далі. Це велика робота, яку не всі виробники можуть, які вміють виробляти дрони, але вони не можуть розгорнути це виробництво. Тут має бути підтримка держави. І тому ця підтримка нарешті буде, а Міноборони, звісно, викупить ці замовлення, оскільки насправді то дивіться, тут система так працює. Спочатку ти йдеш до Міноборони. Міноборони через той же самий формат акселератора, який, наприклад, Мінцифри називається Брейван. Акселератор – це такий формат швидкого прийняття на озброєння зразків ОВТ. Міноборони затверджує цей зразок як цікавий, як той, що можна взяти на озброєння, і приймає його після швидких випробувань. А далі йдеш масштабування виробництва. І вже тоді йде розміщення замовлення і, власне, придбання Міністерством оборони. Тобто тут йде оця екосистема, а нарешті формується цілісна, де працюють разом і Міноборони, Мінстратегпром, приватні виробники, державні виробники, Мінцифри, які дуже активно працюють на різних напрямках. Тому от в тому то й була проблема, що не завжди був відомий драйвер чи лідер таких процесів. Часто це робилося так. Хто має бажання, той і робив, але це не системна робота. Системна робота – це коли всі знають свій маневр і працюють, скажімо так, в синхроні і в синергії. Ну, тут, власне, в контексті цієї теми ще можна сказати про те, що те, що вироблено українським ВПК і приватними виробниками, часом може перевищувати замовлення Міноборони. І тут вже серед приватних виробників є такі думки, чи може бути дозволений експорт української зброї в умовах, коли йде повномасштабна війна. Яка ваша думка з цього приводу?
Я, чесно кажучи, не можу цього зрозуміти поки що. Ну, якщо, наприклад, Міноборони не може викупити, хоча я не знаю, з якої причини не може викупити, у нас насправді можна залучати різні джерела фінансування. Наприклад, якщо Міноборони говорить, що бюджетних засобів не вистачає, давайте звертатися до західних партнерів. Тобто, наприклад, уявимо собі, приватний виробник виготовив 100 тисяч впівдронів, Міністерство оборони викупило 50 тисяч, і наш виробник каже, а давайте їх продамо в Китай. Може, Китай продасть Росії. Це про це мова чи що? Я просто не можу зрозуміти, як можна продавати ті самі впівдрони за кордон, коли нам треба ці впівдрони. Неважливо, у нас є ці гроші чи ні. Давайте запитаємо у Сполучених Штатів, у вас є 2 мільйони доларів, щоб викупити велику кількість тисячі дронів українського виробника. Тут, можливо, не про дрони, а про ту зброю, яка в Україні є, а те, що Україна імпортує ті ракети, які, наприклад, не здатна сама виробити. Ось про це експорт йдеться, того, що Україні або в надлишку, або не так потрібно, і більше потрібні гроші для закупівлі іншого озброєння. Я не можу знайти, ну, якщо у вас є приклади надлишків озброєння. І якраз хотіла від вас почути, чи можливі такі приклади. Я не можу знайти цих надлишків, тому що Україна все, що виробляє, запускає для знищення ворога. Якщо у когось є протитанковий ракетний комплекс, який він зараз буде експортувати, я думаю, треба розбиратися з цим виробником насправді. Почула. Пане Михайло, ну і ще хочу ось про що поговорити. Напередодні у Вашингтоні глава Офісу президента Єрмак заявив, що йдуть перемовини про можливість відкриття аеропорту в Україні, і що для цього, в тому числі, Україна просить більше засобів протиповітряної оборони. Наскільки у безпековому плані це реалістична ідея, і чи можна силами ППО забезпечити 100% безпеку цивільному литовищу? Я думаю, що за це має відповідати командування Збройних сил. Тобто, якщо командування Збройних сил надасть 100% гарантію, звісно, виходячи з розрахунків, виходячи з того, що ці ресурси, які в нас є, протиповітряної оборони, протиракетної оборони, можуть гарантувати 100% відбиття будь-яких атак, то можна це робити. Але на даний момент я, наприклад, на себе таку відповідальність не взяв, тому що на даний момент у нас немає такої кількості тих же самих систем «Петріот», які могли би покрити всю територію України. Справа в тому, що системами короткої дальності, такими як НАСАМ, СІРІСТЕ, можна прикривати об'єкти, але з ними, наприклад, не можна на 100% гарантувати, що ракета «Кінжал», наприклад, або інша балістична ракета не завдасть удару по такому аеропорту. Тому такі ідеї є, я знаю про них, вони вже певний час обговорюються, що можна, ну, звісно, цей аеропорт, не будемо говорити конкретно, але він має знаходитися близько до країн НАТО, щоб максимально літаки заходили швидко в простір, який захищено статтею 5 Вашингтонського договору. Але мені здається, на даний момент ця ідея має обговорюватися і з точки зору надання Україні додаткових засобів ППО і ПРО, звісно, може існувати такі обговорення, але не думаю, що, ну, на цю зиму такий варіант ще рано говорити про практичну реалізацію. Почули. Пане Михайло, дякую вам дуже, що долучились до ефіру. Михайло Самусь, директор мережі нових геополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Очільник Китаю Сі Цзіньпінь прибув до Сполучених Штатів Америки. Це його перший візит за 6 років. У Сан-Франциско Сі має зустрітися із Джо Байденом. Серед іншого, говоритимуть і про Україну. Що загалом очікують від візиту китайського лідера до Штатів і які наслідки це матиме для російсько-української війни, за ситуацією стежить наш міжнародний оглядач Ростислав Хотин і готовий поділитися своїм аналізом подій. Ростиславе, вітаю вас, вам слово. Ну, справді, вже рік не було американо-китайського саміту від зустрічі в Індонезії, на Балі, в рамках двадцятки між Джо Байденом і Сі Цзіньпінем. 6 років Сі Цзіньпінь не був в Америці. Показово також, що сам Байден не був жодного разу як президент з візитом у Китаї. Відносини характеризували як напружені, прохолодні. Головне зараз буде – це економічна конкуренція і політичні претензії до автократичної, недемократичної системи, яка створена в Китаї за участі Компартії. Китай каже, з іншого боку, що США, мовляв, бояться його економічної потуги. А Вашингтон говорить, що Пекін міняє під себе світовий глобальний порядок. Тема Тайваня.
Китай вважає його своєю територією. В тайванський авіапростір постійно залітають китайські літаки, а в морську зону заходять китайські кораблі. США не можуть залишити Тайвань беззахисним. Не так давно навіть над Америкою було збито китайський високоатмосферний аеростат, який, як каже Вашингтон, шпигував за Америкою. Тому на нинішній саміт США-Китай у Сан-Франциско покладаються високі надії для нормалізації взаємин. Зокрема, як сказав Джо Байден, успіхом вже буде те, що відновлять гарячу лінію між Пентагоном та Міноборони Китаєм для уникнення інцидентів між військовими. Джо Байден. Повернутися до нормального стану контактів, щоб можна було підняти слухавку і поговорити одне з одним, коли якась криза, щоб наші військові все ще могли мати канали зв'язку між собою. Як я вам сказав, ми не збираємося віддалятись від Китаю, але що ми намагаємося зробити, так це змінити наші взаємовідносини на краще. Щодо Тайваню, тут є і український аспект. Пекін дуже уважно стежить, як Захід допомагає Україні, яку зброю надає, як швидко зброя йде в Україну, які санкції введені проти Росії тощо. Все це примірюється, проєктується на Тайвань. А що, якби Китай вторився на півострів? Хоча й тут є пом'якшення. Буде гаряча лінія, буде менше інцидентів. Плюс іде поступова нормалізація китайсько-тайванських відносин. Навіть відновилося недавно авіасполучення. Важливим будуть також президентські вибори на Тайвані у січні наступного року. Щодо інших аспектів. Байден, як каже його речник Джон Кірбі, скаже Сі Цзіньпіню, що США і надалі рішуче будуть підтримувати Україну у війні. Щодо війни. Китай ніби і оприлюднив раніше цього року мирний план, але там не говориться про війну, а про українську кризу. А коли йдеться про повагу до територіальної цілісності, то не згадується конкретно Україна, а всі держави. Також з позиції Пекіну випливало, що він проти подальшого розширення НАТО. Не проти конкретно членства України в Альянсі, але проти взагалі розширення НАТО. Щодо членства України в ЄС ніяких сигналів з Пекіну не було. Китай не брав участі у зустрічі радників лідерів щодо української формули миру у червні в Копенгагені. Але в саудівську Джиду у серпні Китай вже приїхав. А от на Мальті минулого місяця Китаю знову не було. Ту участь Китаю в Джиді, яку сприйняли як ознаку міжнародної ізоляції Москви, то була повага до України чи все ж таки більше повага до Саудівської Аравії, нафту з якої отримують китайці? Подивимось, чи буде Китай на наступній зустрічі радників. Щодо китайської зброї, немає твердих ознак, що Китай прямо постачає летальну зброю Росії. Але була інформація, що китайські дрони та запчастини можуть іти в Росію через комерційні структури. Також Китай може надавати високі технології Росії, пом'якшуючи західні санкції проти неї. Український дипломат Павло Клімкін. Головне – це технології і товари подвійного використання. Росія не може виробляти мікрочіпи, так необхідні їй. Вона не може виробляти багато компонентів для своєї зброї. І от саме ці товари подвійного використання – які насправді використовуються в російському ВПК, їх експорт, вони досить критичними. Тобто у Китаї є важелі впливу на Росію. Також треба розуміти китайський інтерес у масштабній повоєнній майбутній відбудові України. І чи буде українська територія використовуватись в китайській ініціативі «Один пояс, один шлях», який вже 10 років, яка через конфлікти і війни переважно обходила Україну. Ще один аспект – це вплив Пекіна на Москву. Тут, за даними ЗМІ, Китай проявив себе у тому, що чітко дав зрозуміти Москві неприпустимість застосування ядерної зброї проти України. А такі погрози лунають з Москви що пару тижнів. Китай також хвилює тема безпеки атомних станцій на тлі війни. Тому Китай хоч і нейтральний, але займає таку позицію активного нейтралітету. Назагал же нормалізація, потепління американо-китайських відносин вигідне Україні. У тому числі через те, що під час от таких от самітів, як зараз у Сан-Франциско, США можуть переконувати Китай дистанціюватись від Кремля і не боятись поразки Росії і перемоги України у війні. Дякую, Ростиславу, за цікаву аналітику. Ростислав Хотин, міжнародний оглядач Радіо Свобода із Праги, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Ну і просто зараз до ефіру долучається Петро Шевченко, аналітик і член Української асоціації китаєзнавців. Пане Петриче, ви мене чуєте? Вечір добрий. Вітаю вас, дякую, чую. Так, я вас чую, але, на жаль, поки не бачу. А давайте тоді почнемо спілкування. От, власне, перший візит за 6 років. Ми говоримо, а чому саме зараз? Як думаєте, що вплинуло на рішення Сі таки поїхати до Сполучених Штатів і зустрітися з Байденом особисто? Так, на рішення Сі вплинуло те, що зараз, власне, відносини між США та Китаєм, вони перебувають в не найкращому стані. І з точки зору Китаю, і з точки зору США, зараз необхідно знайти формулу, котра б змогла б стабілізувати ці відносини і таким чином уменшити, просто купіювати ті ризики, котрі могли виникнути та дуже боляче вдарити по, власне, двом країнам. Ну, а якщо говорити про очікування Пекіну, які головні очікування від цього візиту? Тому що от попередньо ми чули, що би хотіли отримати у Вашингтоні. Як щодо Пекіну? Я би акцентував на трьох поінтах, на трьох темах. По-перше, це те, що Китай хотів би отримати якісь, як мінімум, якщо не гарантії, то як мінімум якусь чітку позицію США по тайванському питанню. Тобто те, що артикулювалося, наприклад, минулого року на зустрічі Байдена та Сі на острові Балі, так, коли Китай зазначив, що це питання Тайваню, це для нього є принциповим. По-друге, це питання геополітичної взаємодії в Тихоокеанському регіоні, там, де ми зараз бачимо, що США, вони якби так, ну, ми можемо використати таку метафору. Вони зараз намагаються вибудувати такі геополітичні стіни навколо Китаю для того, щоб стримувати його. І, власне, для Китаю дуже важливо розуміти, як буде розвиватися ця конкуренція, для того, щоб уникнути там таких епізодів, як, наприклад, зараз там, між Філіппінами, американським союзником, та Китаєм виникають у Південно-Китайському морі. І по-третє, це все-таки економіка. Тому що, якби так, ми кажемо, що security і щось так, тобто це безпекові питання, вони важливі. Але все-таки Китай, він же зараз себе позиціонує як таку велику державу. Для нього також важливо підтримати і зберегти ось ці торговельно-економічні зв'язки з США, навіть незважаючи на те, що, скоріш за все, ці відносини з Америкою будуть, ну, погіршуватися, буде наростати саме градус цієї безпекової конкуренції. Тобто, ось, я думаю, це такі три питання для Китаю, вони є принциповими. Ну, ми ще до економічних відносин повернемося між Пекіном і Вашингтоном. А от якщо говорити в геополітичному безпековому плані, а ви згадали про те, що Китаю, напевно, більше цікавий Тайвань, але для Вашингтона так само важливе питання протидії Росії. Та? І от тут якраз має значення російсько-українська війна. А що тут Китай? В якому аспекті ця війна може бути використана Пекіном? Ну, ви дуже так правильно акцентували з такої, знаєте, неореалістичної точки зору, що великі гравці, вони можуть використовувати ці конфлікти для досягнення своїх власних прагматичних інтересів. Так воно насправді, ну, на жаль, воно так і є, тому що, якби, оцей, скажімо так, однополярний момент, який був з 90-х років, він вже фактично закінчився, і знову ми, якби, бачимо це великодержавне протистояння. І Китай, він, якби, має вплив не тільки на Російську Федерацію, він насправді має вплив і на арабську уму, так, на мусульманську уму. Тобто цей конфлікт зараз на Близькому Сході, він також є однією з тем розмови Байдена і Сі, і там також Китай може, ну, запропонувати свої якісь, скажімо так, послуги для того, щоб вплинути, наприклад, на арабів. Також це Корейський півострів, там, де в Китаї є безпрецедентний вплив на Пхеньян. І ми вже бачимо, що, ну, Північна Корея, вона, якби, активуючи співпрацю з Росією саме, ну, в царині поставок військових постачань, тобто вона також, ну, і показує, що, скоріш за все, Пхеньян буде, ну, якщо не, скажімо так, влаштовувати якийсь збройний конфлікт, але, як мінімум, він буде дуже активно показувати свої амбіції щодо Південної Кореї. Тобто, власне, так, Китай, він може використати свій вплив на цих гравців, в тому числі на Тегеран, до речі, для того, щоб, якби, домовитися США про те, що Вашингтон може піти на певні поступки, наприклад, в стримуванні Китаю, на те, що Китай, він може якось збалансувати позицію цих країн по відношенню не тільки, ну, власне, там, регіональних питань, а, наприклад, по відношенню до США. Тобто це все є активом, а не пасивом Китаю у цьому діалозі. Зрозуміло. Ну, тоді давайте повернемося ще до ось цих економічних відносин, про які ви згадали. Тут цікаво, що попри погіршення дипломатичних стосунків між США і Китаєм, товарообіг між країнами торік сягнув рекордного рівня. BBC писало про майже 700 мільярдів доларів. А з чим це пов'язано і, власне, які такі питання залишаються в цьому економічному секторі між Вашингтоном і Пекіном?
Ну, по-перше, давайте швидко так тезово скажемо, чому збільшилися торговельно-економічні відносини між Китаєм та США. Тому що Америка, вона все ще не вийшла із цього такого, ну, медвежого тренду, тобто такого медвежого тренду, коли йде якби спуск економічний, тому що Америка вона все ще не змінила свою стратегію по тому, щоб повернути виробництво до себе. Тобто оцей процес переносу виробництва до Азії, він був непрорахований, і він дуже негативно сказався на соціально-економічному розвитку США. І, власне, те, що реальний сектор він зараз знаходиться в Азії, не тільки Китай, а В'єтнам, наприклад, Індонезія, і звідки починають якби до США експортуватися дешеві товари народного споживання, це, власне, пояснює той факт, що чому якби росте товарообіг США з азійськими країнами, тобто це власне ну частина політики Вашингтону. Якщо ми зараз кажемо про те, ну якби які питання, якби саме ну економічного характеру є надважливими для США та Китаю, це ж не тільки торгівля. Тобто, в першу чергу, для Китаю це все-таки технології. Тобто, можливість отримувати і далі отримувати можливість імпортувати американські передові технології. Ну, це в першу чергу сфера напівпровідників, це мікроелектроніка і так далі. Тобто, зараз, а зараз ми бачимо, що США, наприклад, навпаки, вони зараз хочуть, як казав Саліван, так, створити високий забор для того, щоб якби ці технології і втримувати ось у сфері впливу Америки. Ну, от, власне, кілька днів тому радник Байдена ще з питань нацбезпеки заявляв про те, що президент США має намір відновити військову співпрацю з Китаєм. А чи зацікавлений у цьому Пекін, і як це може виглядати, оця військова співпраця? Ну, в тому, що співпраця поновиться, я взагалі не маю ніяких сумнівів, як мінімум діалог. Це якби так звана, ну, в міжнародних відносинах є таке поняття, як діалог на високому рівні. Він себе включає не тільки контакти, наприклад, на рівні міністрів оборони, а також це міністр закордонних справ, це лінія спецслужб і так далі. Тобто ці контакти вони будуть поновлені, враховуючи те, що обидва гравці вони розуміють так. Тобто, ну це inevitable, тобто не можна оминути якби оцей клеш, тобто оцей як знаєте. Оцю якби драку за Тихоокеанський регіон і за Південно-Китайське море. Але обидва гравці вони не можуть допустити того, що якби обидві країни вони стикнуться в прямому збройному протистоянні. Тому, власне, це є формула, яку Байден озвучив ще минулого року, це так звана керована конкуренція. І тому для того, щоб просто два гравці вони не стикнулися в цьому прямому збройному протистоянні, для цього їм потрібен оцей контакт на рівні міністрів оборони. Ну і ще трошки про те, як в самому Китаї сприймають поїздку Сі до Сан-Франциско, до Сполучених Штатів. Наскільки медіа приділяють цьому увагу? В якому контексті пишуть про цю можливу зустріч? Ну, увага безпрецедентна, дуже велика, і пишуть в позитивному ключі, в тому плані, що є певна надія з китайського боку, з боку Пекіну, що якби ця зустріч вона допоможе Китаю стабілізувати відносини з США, і можливо навіть США вони збавлять оцей градус конкуренції щодо Пекіну, тому що ми всі пам'ятаємо так, що у генеральній стратегії Вашингтону це National Defense Strategy, тобто це документ, там написано, що головна конкуренція Китай. І тому якби Сі Цзіньпін він постійно каже про те, що нам не потрібен моделітет холодної війни, але вже насправді цей маховик запустився і його вже не зупинити. І китайці вони розраховують на те, що можливо якось вдасться як мінімум знизити накал цього протистояння, і ось можливо піти на певні поступки в питанні, наприклад, тиску на Російську Федерацію або співпраці з Тегераном і так далі. Тобто це все як козирі в руках Китаю. Ну, а як воно вже вийде по факту, давайте подивимось сьогодні вночі по результату зустрічі. Добре, Петре, дуже дякую вам за те, що приєдналися до ефіру і розповіли про те, як Пекін очікує результатів зустрічі. Петро Шевченко, аналітик і працівник, член Української асоціації китаєзнавців, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Ну і ми будемо далі говорити про те, що відбувається ще у Штатах. Ну а поки давайте подивимося матеріал від наших колег з проєкту «Настоящее время». Вони побували на Бахмутському напрямку і подивилися, як бойові медики рятують життя військових просто під шквальним вогнем. Але я маю попередити, що відео, яке ви побачите далі, воно містить кадри, які можуть вас шокувати. Далі матеріал Бориса Сачалка. На столі Влад, тяжко поранений. Боротьбою за його життя командує Віктор Родін.
Віктор раніше був цивільним лікарем, хірургом однієї з міських лікарень. Його військові колеги – лікарі з його ж лікарні. Один одного знають багато років і розуміють без слів. Найважче, ну так, начебто і не скажеш. Я можу сказати, що найкраще в нашій роботі, що у нас не було такого, щоб привезли і у нас був летальний випадок. Фу-фу-фу, я постучу, але ну, я поки цим пишаюсь. Це стабілізаційний пункт 93-ї бригади ЗСУ «Холодний Яр», солдати якої штурмують російські позиції в районі Кліщіївки біля Бахмута. Стабік – це лише один з етапів складного ланцюжка порятунку пораненого військового. Весь процес евакуації розпочинається ось таких машин. Таких автомобілів біля лінії фронту знаходяться сотні. Їхнє завдання – виїхати до точки евакуації. Вони знаходяться, ці точки, максимально близько до лінії фронту, забрати звідти пораненого і максимально швидко вивезти його із небезпечної червоної зони. Що, є виклик? Да. Щоб дістатися до місця евакуації – 10 хвилин. Медики доїжджають навіть швидше за пацієнта. Вони знають, поранений Влад важкий 300. Вивезти з позиції складно. По його окопу працює російська артилерія. Главное, щоб його вивезли. Да, вивезли, доставили і підлатали. Угу. І все, так. А, дивися, дерев немає. Дерево косило, да, тут були. Обидва раніше не були медиками. Один водій, інший – зварювальник. Угу. Повістка, посилені курси з тактичної медицини, і вони тут. Луганськ. З Луганська? Так. Да. Ну так, да, то вже давно він окупований. Ну, поэтому. Тобто для вас це війна за свій дім? Так, да, це лічне. Ну, там посмотримо, доживемо, не доживемо. Є ще терпіння ждати? Так, вибір є. Тяжел? Да. А ну, друже! Оп! Ай, это... Я видел, блядь! А на чем ты видишь? Да, какая, блядь! Остановить труп. В моем случае, блядь, только остановить труп. Владислав ледве дихає. Осколкове поранення у груди. Каже, ні, що, блядь. Так, а ну, вдихни. Я вірю. Щас. Ну все, Сань, поїхали. Це вже болі вечора, а? Ай, а ну тормозни. Я йому пальчик, Влад то втрачає свідомість, то знову приходить до тями. Його рука то стискається, то розслабляється. Не всі поранені такі тяжкі. Поки влада вивозить із фронту, інша евакуаційна група привозить до стапункту ще одного військового. Давай, ложимося. Все, братик, зараз голову гляне, тебе доктор. Та на голові то хуйня. Ну давай, я определюсь. Хуйня там, ні хуйня. Мозги як не було, так і не додається. Поранення ноги, відкритий перелом. Солдати свідомості з ним жартують. Дай. Я тебе вот так накрою. О. Скільки я ще на позицію не зможу вийти? Ну, вообще можна завтра, я вже думаю. Да? А чого не сьогодні? Ніяк, так. Да. Без жартів ніяк. Жартуємо багато. Анекдоти розповідаємо, так. Але коли робота, коли хлопці поранені, то жарти в сторону. Евакуаційної групи є кілька хвилин перерви. Кава, бутерброди. Кажуть, сили рятувати є, але іноді опускаються руки через почуття несправедливості. Тут на одній злості тільки виїдеш далеко. Злості багато? Багато, дуже багато. Коли везеш пацана, а він тебе до будки вмирає в кунгі, і медик нічого не може зробити. Того, що хоч що хочеш ти роби, а він все одно вмирає. І ти їдеш і знаєш, що він тебе ззаді за спиною вмирає, а мажори всякі сидять, кафе водку п'ють. Гинуть хлопці, гинуть молоді хлопці. Це надія, що вже що скоро, ще чуть-чуть, ще трішки, і все, і війна закінчиться, і додому. Ще чуть-чуть. Тим часом із передової вивозять важкого 300-го. Влада у відносно безпечному місці його перевантажують в іншу швидку, наповнену медобладнанням. Сань. Дихать важко дуже. Да. Не мірся. Владу роблять кілька уколів, ставлять крапельниці. Рахунок іде на секунди. Піт заливає обличчя медика. Так, друже, ми приїхали. Давайте ручку трішки отак. Будемо тебе виносити.
Влада майже непритомного зі слабким пульсом привозять до стабпункту у фінальний пункт боротьби за його життя. Тут працює так називаємо правило золотого часу. Все швидко. 20 хвилин, і команді Віктора вдається стабілізувати Влада. Підіймають пульс, зупиняють кровотечу, намагаються знайти уламок у животі. І коли життя вже не на волосині, перевантажують у ще одну швидку. Вона відвезе пораненого до звичайної цивільної лікарні на операцію. Він стабільний, він має жити. Раз, два, три. Ви кожен день зіштовхуєтеся з тим, що цивільні називають ціною перемоги. Так от вартує перемога цієї ціни? Я завжди кажу, коли ми з хлопцями збираємось, я кажу, що ми все одно зустрінемось після перемоги, і, мабуть, ця фраза має бути відповіддю на ваше запитання. Вартує воно того. Чисто емоційного, якщо описати сьогоднішній день, от прям сьогоднішній, одним словом, яке це буде слово? Справились. Всім спасіба, всі свободні. Присучалки Сергій Дикун на Радіо Свобода. У Сенаті США заявили, що комбінований пакет національної безпеки, який передбачає у тому числі й допомогу Україні, розглядатимуть не раніше, ніж за тиждень. Відповідну заяву зробив лідер більшості у Сенаті Чак Шумер. За його словами, це станеться, як тільки сенатори повернуться до роботи після Дня подяки, який цього року у США відзначатимуть 23 листопада. Я додам, що Шумер наголосив, що як демократи, так і республіканці працюють, щоб спробувати розробити пакет безпеки кордонів, який матиме підтримку обох партій. Водночас конгресмен-республіканець Дон Бейкон припускає, що за нинішніх політичних умов у Штатах допомогу Україні погодять не раніше, ніж у грудні, після того, як Конгрес профінансує уряд і уникне потенційного шатдауну. Про це він заявив в інтерв'ю «Голос Америки». За його словами, республіканці підтримують допомогу Україні у масштабах, запропонованих Білим домом, але не хочуть погоджувати український законопроект окремо від законопроекту про безпеку кордону США. А тим часом демократ Адам Сміт наголошує на тому, що допомогу Україні слід ухвалити протягом тижня, а не місяця. Поза як в іншому випадку, Київ потрапить у небезпечне становище. А позицію республіканців, які затримку допомоги Україні пов'язують із внутрішніми проблемами США, називає виправданнями, які не мають сенсу. Проблема не в тому, щоб отримати голоси. Проблема в тому, щоб змусити республіканців змінити свою політику так, щоб вони віддали нам голоси на підтримку України. І терміновість тут величезна. Нагальність для України, відверто кажучи, більша, ніж для Ізраїлю. Україна перебуває під повномасштабною атакою з боку Росії і потребує нашої постійної підтримки, щоб втриматись. Тому я сподіваюся, що багато республіканців знають це. Я сподіваюся, що вони візьмуть це знання і перетворять його на дію і нададуть нам підтримку Україні, якої відчайдушно потребує світ. Я додам, що сьогодні спікер Держдепу США Меттью Міллер визнав, що Америка знаходиться у дослівно критичній точці у контексті питання про затвердження нової військової допомоги Україні. А Пентагон раніше зробив заяву про те, що витратив 95% ресурсів, які Америка виділила для України. І джерело для закупівель необхідного закінчується. Григорій Перепелиця, конфліктолог, міжнародник і директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, доктор політичних наук, приєднується до нашого ефіру. Пане Григорію, моє вітання, добрий вечір. Добрий вечір. Я, знаєте, спочатку хочу повернутися на крок назад до теми зустрічі Байдена і Сі. Ми вже трошки говорили про це в ефірі. Чи можуть очільники США і Китаю домовитися до чогось, що буде на користь Києву у питаннях російсько-української війни? І що це, власне, може бути, на вашу думку? Я не думаю, що на цій зустрічі між Байденом і Сі Цзіньпіном українське питання є головним пріоритетом. Головним пріоритетом для Сполучених Штатів Америки є недопущення глобальної ескалації конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм, який носить такий цивілізаційний вимір більшою мірою. Як говорив Байден під час своєї інаугурації, це глобальна війна за демократію проти авторитаризму.
і стримування авторитаризму, який шириться у світі. І вже сформована антизахідна така коаліція, антизахідний блок, такий про авторитарних режимів, так як Китай, Північна Корея, Іран, Росія та інші. От що є головною проблемою. Тому Байден буде перш за все говорити, як не допустити такої ескалації і розвивати економічне співробітництво, в чому якраз зацікавлений Китай. Тому це буде такий пошук певних компромісів, на яких можуть зійтися і Китай, і Сполучені Штати Америки. Україна, звісно, буде займати другорядне питання, і позиція США в цьому сенсі буде спрямована на те, щоб Сі Цзіньпін тиснув на Путіна, так, щоб той припинив наступальні дії і ескалацію бойових дій на сході України і Південному фронті. От про що. Або також тиснув на Корею, щоб вона припинила надавати боєприпаси там і інше воєнне спорядження, а також, щоб Китай припинив постачати так звані товари подвійного призначення, які використовуються в російській військовій промисловості. Я думаю, це коло питань буде головним. Пане Григорі, повертаючись до внутрішньополітичних подій в Америці, які впливають безпосередньо на перебіг російсько-української війни, наскільки небезпечним буде оце становище Києва, про яке каже демократ, якщо допомогу ухвалять не найближчими тижнями, як того демократи хочуть? Бо, наприклад, от речник Держдепартаменту, та Меттью Міллер, як я вже згадувала, заявляв, що питання перебуває у критичній точці. Так, ситуація дійсно виглядає критичною, тому що основна воєнна допомога нам іде з боку Сполучених Штатів Америки, як ви знаєте, і США, судячи з доповіді в Конгресі, США за час російсько-української війни широкомасштабної вже витратили $60 мільярдів. Це досить велика сума, таку ж суму, як ви знаємо, Байден хоче закласти і на 24-й рік, тоді як 24-й рік – це рік передвиборчого процесу, як ми знаємо, де демократи хочуть знову повернути на президентське крісло Трампа. Ну, а політика Трампа така відверто українофобська, щоб припинити Україні будь-яку допомогу, щоб Україна визнала Крим російський, ну і все таке інше. Це все, що вимагав Путін, зараз транслює Трамп сьогодні. До речі, йому суд дозволив сьогодні балотуватись знову президенти. Так що ситуація дійсно критична для України. І ми бачимо, що в американському суспільстві все менше голосів на підтримку воєнної допомоги Україні. Так, 48% вважає, що така допомога або не потрібна, або її треба різко скоротити, перенаціливши цей бюджет на внутрішні проблеми, по які ви, власне, щойно говорили. І одна з цих проблем – це зміцнити кордон. Тим більше з Мексикою унеможливити нелегальних мігрантів на території Сполучених Америки. Це й була основна фішка минулої виборчої президентської кампанії Дональда Трампа, як ми знаємо. І це підтримується американським суспільством, особи прихильників республіканської партії. Відтак на цьому будуть спекулювати, тому у нас дійсно великий виклик з послабленням допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І в принципі, наша стратегія буде спрямована на врахування тієї ідеї тенденції, що Сполучені Штати будуть послаблюватись як в глобальному протиборстві з Китаєм, так і поширення внутрішньополітичної кризи. Це криза політичної системи самих Сполучених Штатів Америки. І по цій брудній передвиборчій кампанії ми це сьогодні спостерігаємо, що Конгрес не може дійти згоди по багатьом питанням, тому що числі питанням бюджету. Тому глава Офісу президента пан Єрмак з групою своєю поїхав в США для того, щоб стимулювати цей процес на користь Україні. Тому що, подаються одна резолюція без включення України. Зараз Джонсон подав другу резолюцію також без включення допомоги Україні. І звісно, що республіканці будуть бойкотувати будь-які проекти, пов'язані з допомогою Україні.
Пане Григорію, ну ви поза як згадали вже про Трампа і про те, що сьогодні суд йому дозволив залишитися у бюлетені, тобто він буде брати участь у праймеріз. А наскільки це небезпечний сигнал для України і що він означає? Ну, цей сигнал надзвичайно небезпечен, тому що ми втратимо основного партнера. Хоча США не являється нашим воєнним союзником, але, звісно, один із стратегічних пріоритетів зовнішньої політики США – це поширення і збереження демократичних цінностей у світі. Україна якраз захищає демократичні цінності за всю Європу і за Європу. А тому ви бачите, демократи, для партії яких це головний пріоритет, то вони виступають за допомогу Україні. А республіканці навпаки. Це і сьогодні це вже не тільки трампівська частина конгресменів, а інші конгресмени більш таке потужне крило республіканців якраз виступають за ці ідеї, які транслює Трамп. Він не тільки Трамп, а вже дивіться, інші кандидати, які висуваються там поруч з Трампом. Вони теж за винятком Хелі, а всі інші також говорять, що треба шукати діалог з Росією, так, у Україну не варто підтримувати, і все таке інше. Така антиукраїнська риторика зараз популярна серед виборців республіканської партії, самих членів республіканської партії. Ну, ви, власне, згадали про українську делегацію, яка була у Вашингтоні в тому числі, і про пана Єрмака. І тут ми згадуємо про те, що він з'явився на телеканалі Fox News, давав інтерв'ю, і багато вже хто припустив після цього, що це було таким спробою чи то намаганням побудувати мости із республіканцями. Наскільки результативною є така комунікація, на вашу думку, і що могло би її покращити, я маю на увазі, між державою Україна і республіканською партією США? Ну, ви знаєте, що Fox News – це телекампанія Трампа. От, і це, я скажу, дуже велике мистецтво – прорвуватись на телекампанію Трампа, який там більшості противники України. Але Єрмаку це вдалося. Це, можна сказати, це гра на полі противника. Наскільки це буде ефективно, я думаю, що ефект це дасть. Хоча не такий потужний, тому що фактично він буде виступати перед республіканською аудиторією, яка не дуже схильна до України. І переконати їх в необхідності підтримки України – це дуже сміливий крок. Так, але наскільки він буде успішним, тут дуже важко сказати. Ну, принаймні, я думаю, такий хід був доцільним. Угу. Ну, ось, повертаючись ще до візиту української делегації до Сполучених Штатів, на чолі цієї делегації ж не пан Єрмак, а віце-прем'єрка Юлія Сивереденка, яка відповідала за економічні питання, а водночас от якраз Андрій Єрмак зустрічався по безпекових питаннях з Блінкіним, з Саліваном. Наскільки відповідним є таке представництво України у Сполучених Штатах, на вашу думку, тому що знов-таки припускають те, що вже міг би і генерал Залужний особисто спілкуватися у Штатах і представляти потреби українського війська і держави Україні, що стосується оборонної стратегії? Ну, ви розумієте, що пан Єрмак не має ж офіційного статусу. Адже офіційний статус в зовнішній, ну, і принаймні навіть в безпековій політиці, якщо ми беремо безпекову політику, то хто може офіційно представляти? Це президент, який є гарантом національної безпеки і оборони України, це міністр закордонних справ, і в безпековій політиці це міністр оборони. Розумієте? Ну, ми знаємо, що Єрмак має величезний вплив як голова Офісу президента на ці зовнішньополітичні питання і безпекові, і тому і користується надзвичайною довірою у президента Зеленському, і тому він йому і довіряє навіть без належного статусу найбільш такі складні питання. І я думаю, в Білому домі це розуміють. І тому має з ним комунікацію. Почули. Пане Григорію, я вам дуже дякую, що ви приєдналися до ефіру. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.
Ну і маємо наостанок новини щодо 12-го пакету санкцій. Єврокомісія презентувала країнам-членам ЄС свої пропозиції для 12-го пакету санкцій. Рекомендує додати до чорних списків ще понад 120 фізичних та юридичних осіб. Персональні санкції зачеплять тих, кого у ЄС вважають причетними до організації так званих виборів на окупованих Росією територіях. Також до примусового перевиховання українських дітей і тих, хто поширює пропаганду. Пропонують розширити і експортні та імпортні заборони. У розпорядженні Радіо Свобода опинився проєкт документа. У ЄС можуть таки відмовитися від російських алмазів, як сировини, так і готових виробів із діамантами. Впроваджуватимуть заборону поетапно від січня до вересня 2024-го. Росії можуть більше не продавати двигуни до безпілотників, окрім іншого, верстати, термостати і не тільки. І пропонують також посилити контроль за дотриманням стелі цін на російську нафту, а також боротьбу з обходом санкцій. Завтра і післязавтра пакет будуть обговорювати посли країн-членів, схвалять, коли досягнуть одностайної згоди. Ну і на цьому будемо прощатися. Дякуємо вам за довіру і побачимося, як завжди, в ефірі «Свобода Лайф» вже завтра. Тримаємося.